Nice. Let's go. Simple will wait, drop your scout someone. Sank death scout, if you know. Хотя нет, правда. Окей, команда бавовна. Simple же не хотів бавовна, а хотів кабаном. Бит, да вы что вырубляете? Бит! Так, ми кола срака гола прошиває у дим, але в нього нічого не виходить. Так, він забирає сам до Янга. І його чекає Миколенко з пістолетом, але щось пішло не так. Микола срака гола забирає вже другого гравця. Показує себе впевнено. Зінченко так відривається на шор. Зінченко як термінатор. Просто розібрався з усіма. Ну і окей, Сімпл, клач 1-2, проти бітати Зінченка. Ау. Біт, стрибку забирає зі скаута свого тімейта. Але все одно теж. Тим часом, що робить хлопці з команди Team Kavun? Там пофіксили назви нарешті. Все, а, тепер да. Точно. Team Kavun, це сам Даянг, Ханс, так. Миколенко, Лачен та Сімпл. Ліна забирає Сімпла. Диви, 3-0. Тим часом. Миколенко та сам Даянг плачі на пленті. В них хороші шанси насправді, бо позиції там класні. Миколенко забирає Ліну. Так, Даянг допоміг останнє Анжелка. Так. Ну от вони вдвох проти чотирьох розібралися. Бачиш, тут вже у Анжелки шансів дуже мало буде на виграш цього раунду. Ну давай подивимось, може буде якийсь дивоклач від неї. Анжелка. Тут сам Даянг не залишає шансів. Ну от дивись, як Миколенко розібрався з сам Даянгом. Круті хлопці, дуже вам дякуємо. Бумс! Сімпл прибирає біта! Анжелка забрала Алік і помстилася за свого тімейта. Анжелка щось... Завжди мститься. У них один Авік на всю команду, і диви, як він працює. Причому не в руках Сімпла, а в руках Анжелки. Та Лачин у нас залишилися на лонзі. Диви, як двох! Потужний спетрансер. Оце було дуже потужно, дуже потужно. Зараз, якщо не буде ніяких помилок, то можна закривати А. Його осліпили флешкою. Це було боляче, боляче. Ну і все ж таки Ханка зі своєю. Так, концентрацію, як він прикусує нижню губу. І Сімпл. Який просто стріляє в соло на Б. Ах, зараз ти побачить. Ти диви. З юспом його забрав біт. Так, біт забрав його, але було так, на тоненькому, якщо чесно. Ханка, з нею теж біт розібрався. Валерій продовжує скаута. Іначе була економіка не дуже гарна, але дивиш, що вони роблять. Вони закривають цю команду, 4. 4 гравці залишається, і Миколенко забирає зразу двох, але все ж таки, Team Bavovna 8-7, і в нас зміна сторін. Танцювали на шорті. Сімпл там що, врятує ситуацію для своєї команди чи ні? Сімпл, грає одного, Сімпл, бачив ще хедшот, перевівся, третій, четвертий, Сімпл! Let's go! А що, мішок картоплі на пюрешку, це просто... 1000 гривень, 600 тисяч гривень на допомогу. Фонду землячки. Тим часом Ханка відкриває, ну, мабуть, навіть правильно буду сказати, закриває лонг для гравців Team Bavovna, і це, до речі, дуже-дуже було круто. 9-9, Ханка забирає третього гравця, це Микола Сраке Гола. Ханка йде вперед, її вже не зупинити, вона бачить четвертого гравця, забирає четвертого і дайте ейс. Але це фанова гра, тому тут диви. І ти не полював. Я можу зараз забрати ще когось. І все ж таки Ханка! Ханка робить ейс! Всю команду просто забирає Ханка. Ну от цього разу начебто взяли її з собою, вирішили заражити Б. Тут біт вирубає Миколенко. Сімпл не влучає по суперникам. Влучає. Штрафанув, да. Один. Є другий, 10 секунд. Ханка забирає двох гравців. Біт забирає Діда. Треба дефузити. Ханка забирає Анжеліку і біт. Він встиг дефузити, він встиг роздефузити цю бомбу! Ні! Він врятував ситуацію! Оце так гра! Вибачаюсь. Не бач, андуй флеш, почай. Флеш. Лугай, бань. Туди. One more. I hot. Wait, short. They taking short. Не short. One gizel. Dead. One bridge. Dead. Давай, ace. Last unknown. Близко, близко. Long. На выходе. Окей. Okay. MVP. Ace. Let's go.
He left. Вічок, вічок. Зараз ти отримаєш шоу. Так. 12-12, але... Франка боїться робити зайвий крок. Побачила голову Зінченка і забрала його. Робить ще один кіл. Ти диви, що відбувається просто. Ти диви, що відбувається. Миколенко! Забирає Ліна Миколенка, але Сімпл забирає Ліну. Анжелка все-таки забирає Сімпла. І в нас ситуація 2-2-3. Головніший момент цього матчу. Рішальна мить. Маша помирає від біта. Біта залишилося. Все, біта більше немає. Анжелка в пленті. Одна, єдина. І все ж таки. 15-15. І в нас сьогодні перемогла дружба.